Многі знають, яке красне село Доробратово. Інтересна в нього історія. Перша споминка про село датована 1378 годом. У 1449 році в селі вже була християнська громада, котра молилася в дерев'яній трьохярусній церкві. В іслідуваних документах Доробратово до 1504 року споминається під назву Борат-Фолво, що перекладається як Борат – друг, приятель, Фолво – село, русинська назва Братської. У 1504 році власником Доробратова став Йожеф Драга. Село йому дісталося від Болдержара, або без трьох його частин – Заруба, Шовба та Старого Лазу, котрі лишилися у власності в трьох його синів Галтеїв – Андраша, Базіла, Василя та Михайлика в'єдно з 11 кріпаками. З того часу в документах Доробратова значиться Драгофолво, що значить село Драги. Йожеф Драга був потомком знаменитого роду трансильванських князів-воєводів. Воєводі Драгові за заслуги перед короною його величність у 1329 році мадярський король подарив Хуський замок з лісами і полонинами. Одна з полонин сохранила назву Драгобрат. Свій маєток він построїв недалеко від Хуста, в селі, якое було названо його іменем Драга. Нині це село називається Драгово. У ньому сохранилися фамілії з коренем Драг, Драга, Драгула, Драгушинець. У 1506 році село Доробратово переходить у власність сину Йожефа Дьордю, і йому вертаться частково перша назва. В документах воно пишеться Драго-Борат. За реєстром Дьордя Ракоці в 1649 році в Доробратові числиться 58 свободних заможних родин, котрі мають 30 коней, 130 корів, 78 телят, 127 овець, 312 свинів, 17 вуликів бджіл. До Доробратова входить 3 маєтки на Старому Лазі, Гербешовиці та Ворочанському. На Гербешовиці була корчма Романа Садохи, на Ворочанському – телек Дьордя Болаші, а на Старому Лазі – телек Матія і Лазаря Юсків. Тут була кузня по ізготовленню ремонту сільськогосподарського реманенту, які робили югаси. Вони також гули на гуслях панам та на свальбах, не лише у Доробратові, але й у других селах. У селі був цех по ізготовленню глиняного чибря, власником котрого був мозговець. На маєтках також проживали сабадуші вільні люди. Їх фамілії були Фекете, Файфер, Чепак, Бучок, Міхай, Андраш, Феєр, Ковач, Драга, Шаркаді, Ком'ятті та многі другі. Вони кожен рік платили налоги до Мукачівського замку, по 31 голову великої рогатої худоби і 4 чоловік для роботи із свою тяглову силу. Панськими наглядачами-розпорядниками були Ласло Кенейс та Янош Алексик. Їм на поміч були призначені ще 4 особи з числа родичів. Кенезів ще називали царськими, царюськими чи князьовими людьми. В селі також було постійно 2 гусара – Мігаль і Андраш Бучки, і 5 озброєних піхотинців – Феєр, Ковач, Шаркаді, Гейза і Ком'ять. Їх місто прожиття звалося Царський Горб. У їх обов'язок входили охорона соляних джерел. У селі також проживав краєвий суддя Карачонь. За дослідженнями Перфецького, уже на ранньому етапі свого розвитку Доробратово вважалося селом заможним. У 1725 році воно називалося Драгафолва і дістало свою печатку і герб – вінок із дуба з жолудями, всередині коса і плуг. У арборіальній власності дорогобратівців був високий ліс, який знаходився на южному заході від села і простягався до дороги Іршава-Мукачева, а на заході – до Ромочевиці. Пізніше частина лісу дістала назву Великий і Малий Дорогобратівський Макош від угорського «Могас» – Великий. Одна частина, в якому управителем був Роман Садоха, мало назву Парк Романа. В наш час має назву Романовець. Великий ліс за кількістю і якістю дуба був ізвісний на всю державу. У 1870 році частина цього лісу була продана. За виручені кошти
У 1897 році село купило маєток Старий Лаз площею 999 кадастрових угрів землі. У 1913 році був куплений великий маєток пана Грабовського у болоті Піладерцена на 240 тисяч крон. У марті 1919 року в Доробратово та в приближні села вийшли війська Боярської Румунії, які дощенту швидко пограбили. Цей грабіж прекратила Чехословацька армія. У відповідності до Сен-Джерменського мирного договору від 10 сентября 1919 року Закарпаття увійшло до складу Чехословацької республіки як суб'єкт федерації Подкарпатська Русь, діставши статус найбільш широкої автономії, сумісної з єдністю Чехословацької республіки. Русини перший раз за свою історію стали державотворчим народом. Село дістало назву Дорогобратово, а з 1930 по март 1939 Дорогобратово. У селі було побудовано нову школу і відкрито державну народну школу з 7-річним навчанням з русинським язиком викладання. Чеський язик викладався окремим предметом. Ушіткі офіційні документи оформлялися на 2 язиках. У марті 1939-го Доробратово, як і ушітка Подкарпатська Русь, перейшла під управління Мадярщини, яка в'єдно з Німеччиною закінчила ліквідацію Чехословацької республіки. Мадярська влада дає село назву Драгобрат, де в слові «барат» було упущено букву «а». «Барт» по-угорськи значить «бойова сокира». Було зроблено опис усіх населених пунктів. Знову в назву село дістає новий герб – вінок з листя дуба з жолудями, всередині якого колосся жито, вверху корона святого Штефана. В октобрі 1941 року на базі Доробратівської народної школи було утворено освітній район, до якого входили села Кумлуш, Богаревиця, Арданово, Дунковиця, Залуч, Завидово, Ромочевиця. 28 октября 1944 року в Доробратово зайшли війська радянської армії. В 1958-60-х роках село мало назву Дорогобратово. Із ушитких варіантів залишилося звужене слов'янське Доробратово. Така інтересна історія села Доробратова, котрої днями означала 640-ту годовщину. За традицією, праздник розпочався літургіями у Свято-Миколаївському храмі Української православної церкви та Свято-Миколаївському греко-католицькому храмі, де сохранилися розписи ізвісного закарпатського корифея образотворчого іскусства Йосипа Бокшая. Сьогодні ми відмічаємо 640-річницю заснування нашого села Доробратова. Цю назву село Доробратово – це кінцево, вона походить від його заснування. Спочатку вона називалася Драго, братське було воно, Борат, а після, коли король Угорщини подарував ці землі Драго Дьордю, від Доробратова, це були соляні такі джерела тут, до самої полонини Драгобрат. Вона називалася Драгоборат, і кінцева назва його стала Драгобрат, Драгобратово і Доробратово. Тепер маємо слов'янську назву Доробратово. Історія Доробратова розпочинається 640 років тому. І про то нам говорить легенда, є декілька версій походження села. Це легенда про 2 братів, дорогих братів, які тут поселилися першими, очевидно, і дуже любили один одного, поважали, дружили з сім'ями, довкола них розросталося село, зверталися один до одного дорогі брати, звідси Дорогобратово. Інша версія, що тут була ропа, солена вода, солені джерела, з яких люди варили сіль. І версія нашого сусідського історика Зарданова, Синишина Михайла, який говорить, що Доробратово походить від сполучення слів «де ропу брати». Ну і ще версія є, що тут було колись торговище, продавали велику рогату худобу, дорого за неї брали, від слів «дорого брати» теж походить село Доробратово.
Є у спогадах істориків Лучкая, є у історичних спогадах Угорщині, в австрійських архівах знайдено, що в ньому жили найбагатші люди. Кругом ліса належали цьому селові, як у арбореальній власності були, колективні. Хотів вам розказати, що ця церква – це єдина церква в Європі, яка будувалася під час Другої світової війни. 20 травня 1941 року владика Стойка тут благословив наріжний камінь і сказав, що на цьому місці буде стояти найкраща церква нашої єпархії. І так воно сталося. Почалася війна. На той час територію управління тут мали угорці, люди були забрані молоді в армію, а церква будувалася. Проект її розробив Еміліан Егреші. І от під час цієї війни голодні, босі, не доїдали, але будували церкву. На це були потрібні великі кошти. Село мало урбореальну власність навколишні ліси. Це перший тут ліс у нас гат є, де були цінні породи дерев, дуб. І священник організував, щоб люди погодилися цю арбореальну власність продати і за виручені кошти будувати церкву. І лісове управління королівське Угорщина купило цей ліс. І за ці кошти почалося будувати церква. І так вона будувалася в 43-44-му Пенгіо угорський, він девальвував, грошей не хватило, але люди здавали все, що могли. Продавали і таким чином добудували церкву. В 49-му її закінчили, але в 49-му і так сталося, що почалося гоніння на греко-католицьку церкву, був убитий єпископ Ромжа, і церкву перебрала православна церква Московського патріархату. Але везла вона на священника. І священник у нас був покійний Сідак в мирі, так він був монаший чин мав, і він згуртував усю громаду, і вона себе відчувала так, як далі греко-католицькою. При будівництві церкви Йосиф Бокшай, він був шовгором жінки, шовгором священника, брат жінки Корнелії, нашого священника. Він взявся проєктувати цей іконостас і його розмалював повністю. Між іншим, до кінця з ним так і не розрахувалися, він подарував цю церкву. Це єдине, де розписі є повністю його іконостас і багато інших картин і образів, є його автентичність. Мало пізніше духовий оркестр пригласив на урочисту ходу по селу. На праздник приїхали многі вчені і музиканти, знані виходці із села, які іскренні ділились споминами про родне село. Пишаюся тим, що народився в цьому селі. Пишаюся тим, що наше село народило багато достойних, розумних, талановитих людей, які прославили не тільки наше село, наш край, а й цілу державу. Про них говорять і в державі, і далеко за її межами. І хочу побажати, щоб наше село, наша школа, в якій ми вчилися, яку закінчували, так само виховувала і в слідуючих поколіннях багато талановитих дітей, молоді, які зможуть здобути чогось більшого, чогось важливішого, чого здобули ми. Пишаюся тим, що народився в цьому селі. Пишаюся тим, що наше село народило багато достойних, розумних, талановитих людей, які прославили не тільки наше село, наш край, а й цілу державу. Про них говорять і в державі, і далеко за її межами. І хочу побажати, щоб наше село, наша школа, в якій ми вчилися, яку закінчували, так само виховувала і в слідуючих поколіннях багато талановитих дітей, молоді, які зможуть здобути чогось більшого, чогось важливішого, чого здобули ми. Безумовно, як і ви всі, я гордий казати, що я доробратівець. Тут сидять здебільшого люди, які не живуть в Доробратові, хоч і пишаються ним. Я хочу побажати своїм землякам, щоб навіть попри те, що ми живемо в непрості часи, але аналізуючи своє життя, свій вік, згадуючи те, що мені розказував батько, що мені розказували мій дідик, бабка,
часи були завжди непрості. Завжди була трудова міграція. Наші предки виїжджали працювати навіть на інші континенти. Це було завжди. Але село має процвітати, село має жити, село має гордитися, щось створювати. Колись у нас був радгосп за радянської влади, хоч я і не прихильник комуністичних ідеологій, комуністичних режимів, але у нас був радгосп імені Мічуріна. У нас був виноробний завод на території, у нас було багато садів, багато виноградників, куди нас іще із шкільної парти там після 3-го, після 4-го року запрошували збирати цей урожай. Наше село має історію. Наше село має багату історію, і мій брат Михайло Михайлович Садоха у своїх книгах, яких описав, тут жило багато національностей, навіть цигани жили, бо раніше казали, то не село, якщо в ньому навіть цигани не хочуть жити. І тому я хочу побажати, шановні доробратівчани, які тут живуть, будь ласка, будьте ініціативніші, будьте активніші, бо якщо ви не зробите історію свого села, її ніхто не зробить. Будьте вимогливі до людей, котрих ви обираєте. Будьте вимогливі до районної влади, яка також запрошена тут. Хай вони вам допоможуть зробити облік, кадастр земель, які кругом вас. Зробіть інвестиційні проекти, подайте їх на конкурси, щоб сюди прийшли інвестиції, щоб були створені робочі місця, щоб в селі хотіла і могла жити і працювати молодь. Щоб тут був багатий бюджет, щоб ці всі речі, з яких я почав, були зреалізовані. Щоб тут будували нові котеджі, виділялися нові ділянки. Я хочу бачити таким своє село. І на завершення, трошки для оптимізму, я прочитаю вірш нашого земляка по району, покійного Івана Петровція. Він називається «Пісня про солонину». Бо чесно, таку пісня про солонину. Бо чесно, таку солонину, як робить мій нянько, я ще не їв ніде. Єден мій цимбор любить буженину, а другий шовдаря вареного з попром. Лише я найбільше люблю солонину з цибулею, а ведь з чесноком. Мій нянько страшно крумпліки винує, варені, смажені, печені, вістяні, айбо мене нікотим не вчалує. Лем солонина любиться мені. Моя жона розчехнеться за рибу, з ріки чи з моря втою, як дора, а я собі уріжу хліба з кибу, а тому солонинчини дараб. Цим дома, а це піду на гостину, не злакомлюся шойтом, токаном. Йой, як я люблю їсти солонину з цибулею, а ведь з чесноком. Коли перед Різдвом свиню заріжуть, там солонини перст, а ватюшук посолять, на бантину її завісять, найбудеться. В шпор кладеме лембук. Якое щастя зимньої години урізати з тоншого кінця маленький шмат смачної солонини, запити його погарчиком вінця. Я люблю свиню свинську і дику, найбуде й той конда, кабан, бо коли перед собою вижу цику, готовий з ним перед ним зняти клебан. Так було вчора, так се обстало нині, так буде і у всі прийдешні дні, бо доки на свині є солонина, я ніч не вижу свинського в свині. Дорогі мої земляки, я безмежно радий, що маю можливість бути присутній на цьому чудовому святі. Я знаю, що доробратівці – то амбітні люди, і коли вони щось хочуть зробити, вони обов'язково то доводять до кінця і роблять так, щоб був порядок. І сьогодні ми бачимо по всім цим планам, які вони запланували, як то все чітко, красиво, гарно, кажуть і у народі, як по нотах. Це безмежно радує. Хотів би попросити керівництво села, знайдіть можливість хоча б філіал якоїсь школи зробити, приміщення
в школі велике, інструментів там повно, тому що тут колись була студія при школі музична, інструментів повно. І викладачі знайдуться, знайдіть можливість відкрити хоча б філіал. Я би був дуже вдячний і хотів би бути на його відкритті. На імпровізованій сцені прийшли поздоровити дорогобратівців многі чистовані гості. Дозвольте привітати вас всіх. Бажаю вам саме головніше – міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди у ваших родинах, мирного неба над головою. Хочу подякувати всім організаторам, всім, хто брав участь в організації цього свята. Шановна громада, гості, хочу від себе особисто і від Іршавської районної державної адміністрації привітати вас з цим святом. З днем народження. Хочу побажати вам щастя, миру, терпіння. І щоб ви таким родинним колом збиралися не тільки на такі гарні свята, а і дуже часто для того, щоб відсвяткувати, пообщатись і зробити добру справу. Ще раз всіх з днем народження, добре відсвяткувати і всього найкращого. Дякую. Я щиро вітаю всіх, кожну вашу родину, хай Бог буде завжди нам на підмозі, хай Божа Матір оберігає кожну вашу сім'ю, дарує щастя, благодаті, достатку, щоб все в житті у вас удавалося і всі ваші плани обов'язково реалізувалися кожної родини, вашого села взагалі. Дуже було приємно сьогодні поспілкуватися з багатьма вашими виходцями, які є візитною карточкою не тільки на теренах України, а й далеко за її межами. Тому всім достатку, благодаті. Хочеться сьогодні побажати в першу чергу для кожного з вас це є миру. Тому що можна бажати здоров'я, багато років життя, але якщо в людини немає миру в душі, це все життя буде дуже мало що стоїти. Хочеться побажати вам в першу чергу, щоб премудрость Божа дарувала вам віру в Бога, дарувала вам надію на Бога і дарувала вам любов до Бога і до близьких своїх. Зі святом вас! Радий вітати вас сьогодні з цієї святкової сцени на такому зібранні, яке приурочено Дню села. Наше село має хороші глибокі традиції. Сьогоднішнє свято – це і дань тим традиціям, це і можливість подивитися на проблеми, які є у нас. Ці проблеми в майбутньому вирішити і зробити все, щоб село квітло і розквітало. Вітаю вас всіх на цьому святі, від найменшого до найстаршого. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю свята, свята в житті, свята в душі. Ну і хай щастить. Святом вас, добробратівчани! Мало пізніше відбувся концерт за участю ізвісних артистів, письменників, поетів Закарпаття, а також самодіяльних колективів району, школи і дитячого садика.